Цього року служба автомобільних доріг Дніпропетровщини капітально ремонтувала автошляхи стратегічного значення, оновлювала магістралі, будувала мости та об'єкти безпеки. Про результати роботи сьогодні поговоримо з заступником начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександром Коломійцевим. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, які автошляхи регіону обслуговує служба автомобільних доріг і взагалі в якому вони зараз стані? Ну, на балансі служби автомобільних доріг знаходиться 3 тисячі кілометрів доріг на утриманні. Це територіальні дороги, регіональні, національні і магістралі. Всього 3 тисячі кілометрів. А взагалі, якщо порахувати, скільки у нас доріг, то це ще 6 тисяч кілометрів доріг, які знаходяться на балансі облдержадміністрації. І по районам, там вже треба рахувати, скільки. Тобто загальна кількість доріг дуже велика. Які дороги здали в експлуатацію, можливо, цього року відремонтовані, які можете назвати? Наприкінці 2020 року вже можна підводити підсумки, бо у нас це взагалі за роки незалежності нашої країни – це самий амбітний план, який був втілений в життя. І ми його виконали. Тобто, коли ми ставили цю планку, навіть скептики казали, не тільки скептики, а наші прихильники казали, що ми не виконаємо цю роботу. У нас було заплановано 170 кілометрів доріг. Зараз у нас вже практично всі дороги вже прийняті. Тобто, у нас вже відремонтовано 168 кілометрів. На сьогодні. Яке стратегічне значення цих доріг, магістралей, які відремонтували цього року? Ну, мешканці нашої області можуть побачити саму амбітну дорогу. Це дорогу Н-31, яка з'єднає місто Дніпро з містом Києвом. Це дорога до Решетилівки, до межі нашої області. Вже вона на сьогодні добудована до каналу Донбас-Західний. І можна вже проїхати, навіть подивитися, наскільки це величезне таке будівництво і як воно вже виглядає в житті. Які об'єкти плануєте здати в експлуатацію найближчим часом і чи вистачає взагалі коштів? На цей рік у нас було теж рекордне фінансування, тобто у нас було більше 8 мільярдів закладено в бюджет на Дніпропетровську область щодо будівництва наших доріг, які знаходяться у нас на утриманні. У нас, можна сказати, що багато доріг переходить на наступний рік, на закінчення, але ж можна подивитися, які об'єкти ми вже побудували. Це і дорога Н-31, Решетилівська дорога, це розпочато будівництво так званого Южного обходу, який вже став дуже відомий як дорогу, яку довго будують. Це траса Р-73 на Нікополь, яка вже сьогодні можна проїхати, побачити її в якісному стані. Це дорога М-04 на Кривий Ріг, Н-23 за Кривим Рогом до межі Дніпропетровської області. Ну, тобто тут дуже велика протяжність. І ще така родзинка нашої, можна сказати, чим ми пишаємось, це те, що ми за 6 місяців вже практично закінчуємо роботи щодо реконструкції моста через річку Чортомлик, який впав у нас у травні місяці цього року. Тобто за 6 місяців ми вже практично закінчуємо роботу і плануємо 30 грудня відкрити руху по цьому мосту. В чому особливість цього мосту? Бо він знаходиться на національній дорогі, на Н-23, і у нас інших доріг там, на жаль, немає такого рівня. І тому відновлення цього моста 161 метр, воно дуже важливе для мешканців нашої області. Тобто ми, коли порахували навантаження на цю дорогу, у нас проходить 9 тисяч автівок на добу. Тобто дуже велике навантаження. Для того, щоб навіть скомпенсувати ці навантаження, ми поставили тимчасове таке рішення – це понтонну переправу. Вона виконала свою функцію, і у грудні ми вже її знімаємо і відкриваємо 30-го руху по цьому мосту. Велике фінансування виділяється на ремонт доріг, і цікаво, чи довго вони прослужать, який гарантійний термін? Тут теж у нас такий раціональний підхід. У нас в кожному договорі прописано щодо якості виконання робіт. Якщо у гарантійний термін, який ми встановлюємо, відбувається якесь руйнування, то підрядна організація повинна за власні кошти переробити всі недоліки, які були виявлені у ході експлуатації. І по кожному, там, якщо нас питають, а скільки у нас термін гарантійного сроку, у нас по кожній ділянці, по кожної дорогі встановлений свій гарантійний термін. І навіть це не секрет. Кожна людина, яка
яка зацікавлена цим вопросом, може зайти на систему ProZorro, подивитись договір, він вже викладений в підписаній формі, і подивитися, на що у нас встановлено, які гарантії, навіть яка підрядна організація її будувала, щоб можливість мала поскаржити на цю підрядну організацію. Дякую, що сьогодні до нас завітали. Про будівництво доріг в регіоні сьогодні говорили із заступником начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександром Коломійцевим.